23, як завжди, зробили всю домашню роботу, лягли спати. Без всяких подозрень, що щось буде. А 24 для моєї сім'ї, мабуть, самий страшний ранок, тому що проснулась, позвонила сестра старша і сказала, почалась війна. Позвонили їй дівчонки з Києва, сказали, що прильоти сильні, бомблять. Ми одразу включили новості. Саме ужасна картинка після 90-х, коли 90-х був балет, пам'ятаєте, по телевізорам при перевороті? Так у нас по всім каналам теж йшов один канал, і везде були одні ті самі трансляції, одні новості, що почалась війна. Саме страшне, тому що ти не знаєш, куди бігти, і вдома діти. Виїжджати ми не збирались нікуди. Ми так само, як всі наші макарівчани, закупились продуктами, запаслись, приготувалися і сиділи, ждали. Ми думали, що до нас взагалі не зайдуть, тому що ми в стороні. Ми думали, будуть брати великі города, в тому числі Київ в основному, а ми взагалі збоку. Но в кінці лютого, 28 числа, ми зрозуміли, що вже все, тому що в 8:30 ранку біля нашого дому по полю приїхала велика колона техніки. Вони проїхали і через пару часов почались обстріли. Обстріли були жорсткі, тому що гради літали постійно. Вони зайняли кілька позицій, не заїхали на гольф-клубі, зайняли. Получається, вся наша окружна, по якій вони стали на дислокацію, і ми якраз були посередині на полі бою, між ними і нашими. Прильоти були дуже сильні по ночам. Десь уже з 1 березня ми в домі не ночували. 5 днів ми провели з дітьми в погребі. Прильоти були на такій степені сильні. У нас в погребі бетонна плита перекриття, над нами просто трусилась. Рядом постійно був стрілковий бой, автоматні очереді постійно тарахкотіли, вийти з дому ми взагалі не могли. Ми виходили десь з 3-4 ранку до 6, так, до 5 до 6, у них оце пару часов був перерив, вони вночі спали, чи що там вони робили, факт тому, що було тихо. І ми втіхаря піднімались, прокрадались в дом, щоб просто хоча б пару часов погрітися, і діти могли поспати в кроваті і хоч трохи зняти обув, тому що 5 днів не розвиватися, це було жорстко. У нас хазяйство, ми тримаємо кіз, і коли чоловік пішов очередний раз принести сіна, то по ньому відкрили ще автоматну очередь. Ну, слава Богу, все хорошо. Виїжджати, все одно ми до останнього не збиралися виїжджати. Не було зв'язку, ми не знали, що відбувається в центрі, тому що ми відрізані, ми на окраїні. Ми не знали, що йде евакуація, ми не знали, що робиться, що відбувається, де що ми тільки бачили дим, прильот, дим. В промежутках, в перебіжках між домом і погребом ми засікали польот граду 16 секунд, і ми знали, що 16 секунд у нас є, щоб з дому добігти до погреба. Мене діти, поки ми чули, чоловік тільки кричав «виход», що пішли виходи залпів, діти бігом считали, пішов відчет 16, 15, 14, і в процесі цього підсчету вони просто вдівались в сльозах в паніки і вибігали в погреб. Саме важче було найменшій дитині 2,5 роки на той момент було, і в погребі, в холодному старому погребі жити не було саме важче, тому що дитина весь час плакала, і у нас тоді почався напряг з продуктами, у нас закінчилось молоко, це було саме важче. І було саме страшне, що коли ти сидиш, рядом іде стрілковий бой, ти чуєш крики, вони між собою перекрикуються. Ми тоді вже пізніше від ребят з міліції знали, що це біля нас були кадировці, тому що позначка на техніці була, оце буква В їхня кончена, і ми знали, що це були кадировці. Страшно було, що вони зайдуть просто в двір, в погріб, а ми без нічого, без оружия і 3 дітей. Це було саме жутке. Виїжджали ми 5 березня, дом ще у нас був цілий, все було ціле абсолютно. Дозвонилась до мене сестра, щоб вони виїхали, прорвали через зелений коридор на Житомирську сторону, і щоб ми теж все кидали, виїжджали, тому що тут просто все змішають з землею. Виїжджали 5 березня, просто під залпи граду. Тоді ми побачили, нас цель була вивезти маму з дітьми в першу чергу, ми таки зробили. Ми коли приїжджали мост, ми побачили, що мост пробитий. І ми розуміли, що якщо ми ще трошки продержимося тут, то у нас просто виходу з міста вже не буде, тому що сторона одна окружна Заваловка вони перекрили, сторона на Маковичі теж на Київ вони перекрили, тобто вже всі ті села були в окупації. І у нас був тільки один цей відход через мост. Ну, було прийнято рішення, ми з мужем все оставили і просто все кинули вдогонку, доганяли дітей. Собирались вернутися, ну тоді вже в'їзд Макаров закрили, а
Муж потім він став на облік в військкомат, мобілізувався до війська, а потім в кінці березня нам повідомили, що нашого будинку вже немає, був прильот. Якраз кінець березня вони відступали, і вони крили днем і ночі з усього. Казали, сусіди, не можна було вилізти з погріба абсолютно, навіть не знали, який день і яка пора, тому що все в диму, все в зривах весь час було. То пару прильотів, пожар, і в ітогі ми залишились без дому. У мене тато військовий, він служив на Камчатці, і все моє дитинство пройшло там. Це була зовсім інша каста людей, це були військові офіцери, це було інше спілкування, але тоді не було причин до агресії. Коли почалася агресія у 2014 році, тоді вже в той момент, коли оголосили це все, коли ми дізналися, що на Майдані розстрілювали наших людей військові з Росії, тоді для мене цієї країни вже, в принципі, не було. Вона для мене припинила існування. Ну як може ці люди для нас існувати, ця країна, після того, що вони роблять? Як? У мене знайомих вбили, моїх друзів, родину мого однокласника розстріляли. Я тільки недавно узнала, вони були на іншому кінці Макарова, вони сиділи з цією родиною в погрібі, за що військовий російський сказав: виїжджайте, всі виїжджайте. Вони сіли в машину, вони були 5 в колоні, і по ним відкрили вогонь. Льошин тато і дружина загинули на місці. 7-річна дитина була тяжко поранена, вижили тільки він, його мама і дитина. Дитину вилікували, він з дитиною виїхав за кордон. Як можна до цих, це не люди, до цих істот якось ще відноситися і їх взагалі сприймати як націю? Вони не нація, вони орда. По-другому ніяк. Це якась нечість. Вони тільки крадуть, б'ють, грабують і гвалтують. Все. Нормальна людина до такого не буде такого робити. Це навіть не нація, це пошесть. Так як саранча. Вона налітає, виїдає і знову відлітає, викладати яйця. Все. І те, що нам розказували бабушки з дідушками, як вони переживали в дитинстві війну, то зараз ми маємо своїх дітей. Ти розумієш, що моє покоління, яке вже мене пережило, вони це переживали, а тепер мої діти це переживають. Найменша вона, через те, що вона найменша, в листопаді нам буде 3, вона ще цього всього не розуміє, не усвідомлює. Переїзди були постійні, то оце, що важко дитина переносила сам переїзд, а найважче морально старшим. Старшій доньці 11 років, для неї це було саме страшне, тому що сльози, вона дуже сильно злякалась. Сльози були постійно, старші 11, середній 8. І видно були ці, як нам тоді сказали, сліди легкої контузії, бо спати вони перші дні, як ми виїхали вже звідси, спати вони нормально не могли, вони боялись кожного шороха. Якщо десь стукне, вони вже здрагувались, плачуть, десь якщо щось почують, сирена, вони починають плакати. Страх. Діти просто налякані і будинку немає. Ми коли приїхали сюди перший раз і вони побачили будинок, вони просто сіли і почали плакати. Вони плакали, бо вони тут виросли, немає нічого, немає ні речей їхніх, ні пам'яті, ні фотографій, ні їхньої кімнати. Повністю все життя, що було, що вони там собі свій куточок комфорту і свою зону вони яку влаштовували для себе, її немає, вона знищена. Знаєте, так розділи і в поле випустили. Оце така зараз моральний стан моїх дітей. Голі, без нічого і на огляд усіх. За татом дуже сильно сумують, дуже сумують. Буває таке, що вечором просто приходять, починають плакати. Ми сумуємо за татом, ми скучили за татом. У нас, коли він після навчання, коли він повідомив, що його відправляють на Лисичанськ, а вони тоді, на жаль, були без амуніції взагалі. То був самий складний для мене декілька днів, таких самих критичних, бо я була в чужому місці, в місті без грошей, без допомоги, без знайомих, а мені потрібно було знайти йому бронежилет і каску, все повністю, бо у нього була одна форма, одні ботинки. Все, більше нічого не було. То дякую, що мене однокласниця не зайнялася волонтерством, я з нею зв'язалася, вона мені допомогла, організувала все через благодійний фонд, вислала здоровенну передачу з усім, повністю його взули, вділи, захист повний був, і окуляри тактичні, і рукавички тактичні, шолом, геть все. То я відправила, і коли він написав, я все отримав, дякую, Ксюхі, привіт, від мене дуже велика подяка, тоді я вже видихнула, що я знала, що принаймні він вдітий, він захищений, що він в броні. Бо так просто відпускати з фразою «не переживайте, вам що дадуть» там, в Лисичанську, на той період, то було трошки в травні місяці, це було страшно. Коли ми виїжджали, ми вивозили дітей, я тоді пішла шукати машину, я не знайшла. І коли нам сказали вивозити дітей на трасу на 51, там мають бути евакуаційні автобуси. Ми завели чудом свою старий ВАЗ, вивезли на трасу, побачили кучу побитого всього, поняли, що вже
тут, мабуть, нічого не останеться. Все-таки ми зловили автобус, я не знаю цих мужчин, хто вони, що вони, як їх звати, вони везли евакуацію, на Польщу вивозили. Я їм дякую, що вони тоді зупинились, бо, мабуть, тоді не стать було важко, бо що я вибігла серед дороги, їх руками спиняла цей автобус, вони забрали маму з дітьми. І найважчий момент тоді, коли мама просто зі мною попрощалась в автобусі. І все. Вона тільки сказала, я тебе дуже прошу виїжджати. Ну, ти тоді просто думаєш, мабуть, це реально останній момент, коли ти їх бачиш, дітей, маму. Ну, ми тоді вернулись. Але, слава Богу, ми виїхали. Оце було саме страшне осознати, що зараз ти їх відпускаєш, і ти просто вже можеш їх не побачити. Це таке. Воно до сих пор саме яркі і болючі відчуття з усього. Що ти так живеш, діти весь час з тобою, мама з тобою, все хорошо, всі рідні рядом. Но, в принципі, нічого не страшно. Но коли приходить момент осознання, що ти зараз можеш побачити їх в останній раз, оце, мабуть, вже перевертає мозги повністю. І я хочу сказати, що війна до сих пор не закінчилась. І люди до сих пор наче гибнуть. І я чую дуже довго вже чую фразу, що ентузіазм у людей вивітрюється це чувство волонтерства людей. Я хочу сказати, нічого не вивітрюється, і хай ті, хто розслабились, напряжуться обратно, тому що нам ще дуже довго треба буде це все вигрібати, і ще довго треба буде стояти. То роботи наче дуже багато, і треба просто вставати і робити, тому що ми не знаємо, сьогодні ми живемо, а завтра може вже ні. Ми можемо просто піти в центр города, десь з дітьми вивезти дітей гуляти, один прильот ракети, і нас вже не знайдуть. Кожен день зараз цінний, і кожен день треба робити все, що ти можеш в своїх силах. Можеш допомогти – помагай. Є фінансова можливість – перечисляй. Можеш приготувати, накормити когось, наготов прикорми. Можеш просто бабушку через дорогу перевезти, переведи, що-небудь, піди бабушки води з криниці достань, якщо ти знаєш, рядом живе така людина, яка потребує допомоги. Оце, мабуть, на цьому ми зараз і вистоїмо. На цій емпатії друг до друга ми і вистоїмо. Ми чувствуємо, як болить нашому сусіду, і цю боль через себе проносимо. І на цьому ми вистоїмо. І боротися треба далі, і далі працювати. Тому що у нас ще дуже великий шлях відновлення.